ефірі «Підсумки тижня» в студії Роман Єльчанінов. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Благодійний ярмарок у Бродівській школі номер 3. Як це було? Новини освіти. Як пройшов семінар вчителів фізики Лишнівського метод об'єднання? Міс осінь 2016. Чим вражали публіку шкільні красуні та хто здобув перемогу? У Бродах 29-річний чоловік розгулював з наповненим рюкзаком коноплі. Чому такі випадки стають систематичними? Злодії повертаються. Чому перед крадіями відчиняються навіть надійно замкнені двері? Усе це вже за мить. Залишайтесь на ТРК «Броди», щоб не пропустити головні події тижня. У Бродівській ЗОШ перших-третіх ступенів номер 3 провели щорічний благодійний ярмарок. У зв'язку з великою кількістю відвідувачів та учасників він проходив у три етапи. Перший організували учні 5-7 класів і зібрали 7 тисяч гривень. Другий етап провели наймолодші школярі і зібрали 11 тисяч гривень. І на третій, завершальний етап ярмарку, запрошували старшокласники, які мали змогу похвалитись сумою 13 тисяч гривень. Усі кошти будуть спрямовані на благодійність – хворим дітям, сиротам, воїнам АТО та інші нагальні потреби. Батьки разом з учнями гарно долучилися до цієї справи. Усі вилучені кошти будуть передані на різні доброчинні заходи. Зокрема, частину грошей буде залучено для учасників АТО, а частину для діток, які потребують коштів для лікування. Більше про ярмарок у Бродівській ЗОШ номер 3 дивіться в наступних випусках ТРК «Броди». У Лишнівській ЗОШ перших-третіх ступенів відбувся семінар з вчителів фізики Лишнівського міжрайонного метод об'єднання «Особливості викладання фізики у 9 класі». У теоретичній частині семінару вчитель даної школи Іськів Галина Тимофіївна розповіла учасникам засідання про міжпредметні зв'язки на уроках фізики. Тайном вечорами пахнуть матіоли, тихо листям липа шелестить, я тебе люблю і вже ніколи у житті не зможу розлюбити. Фізичні явища, кажіть, а чому пахнуть матіоли? А чому листя тихо шелестить на липі? І так далі. Розумієте, отаке приближення до художньої, до різної літератури, але тут треба читати. В результаті цього ми заохочуємо дітей до того всього і сприяємо їм для того, щоб вони ширше розвивалися. Методиста РМК Шелест Любов Степанівна звернула увагу педагогів на важливість зв'язку фізики з іншими шкільними дисциплінами. Вчителі загальноосвітніх навчальних закладів отримали змогу прослідкувати міжпредметність на відкритому уроці з теми «Будова, принцип дії і застосування реостатів» вчителя Михальчук Лесі Ярославівни. Присутні педагоги активно ділились досвідом, а Грушецький Михайло Володимирович, вчитель фізики та виконувач обов'язків директора Берлінської школи перших-третіх ступенів, поділився враженнями та висловив вдячність за організацію та проведення міжрайонного метод об'єднання. Сьогодні я прийняв участь в засіданні методичного об'єднання вчителів фізики Бродівського куща, яке відбулося на базі Лишнівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів. Відвідав прекрасний урок. Послухав доповідь Галини Тимофіївної, дуже вже такої з великим досвідом вчительки. Урок був прекрасний. Ми багато дечого почерпнули на цьому уроці. Було дуже гарно показано розвиток творчих здібностей учнів на уроках фізики. Галина Тимофіївна поділилася своїм досвідом міжпредметних зв'язків при вивченні фізики. В цілому задоволений сьогоднішньою роботою. Бажаю всім успіху. Нещодавно у Бродівській загальноосвітній школі номер 3 відбулось ще одне свято – «Міс осінь 2016». Участь у цьому конкурсі взяло шестеро дівчат 9 та 10 класів, які змагались у різноманітних конкурсах. І в результаті найкращою виявилась учениця 10 класу Вікторія Кащенко, якій припала найбільша кількість голосів. Ой, на горі два руки, ой, на горі два руки. Ой, на морі два руки, два руки, та з мене свято куту. На Бродівщині чоловік розгулював з наповненим рюкзаком коноплі, доки його не затримали правоохоронці. Зловмисником виявився 29-річний мешканець Бродів. Саме він і переносив коноплю у рюкзаку. У Бродах працівники сектору кримінальної поліції Бродівського відділення поліції
Під час відпрацювання виявили та вилучили у місцевого мешканця наплічний рюкзак, наповнений стеблами коноплі. Вилучене скеровано для проведення експертизи. За цим фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 309 Кримінального кодексу України – незаконне зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів. Затриманому загрожує як мінімум штраф від 50 до 100 неоподаткованих мінімів громадян. В гіршому випадку – позбавлення волі на срок до 3 років. Проводиться досудове розслідування. У Бродах знову грабують. Так, впродовж минулого тижня у нашому місті активізувались квартирні злодії. Особливо ласі до чужого майна – зловмисники молодого віку. Діють вони вже за давно відпрацьованою схемою. Спершу стукають у двері, і якщо ніхто не відчиняє, самі відчиняють двері чужої квартири і беруть те, що їм до вподоби. Найбільше таких випадків у багатоквартирних будинках на вулиці Гончарській та Островчик у місті Броди. Тому Бродівське відділення поліції просить жителів міста і особливо вищезгаданих мікрорайонів бути обережними та по можливості обладнати квартири охоронними системами. Пам'ятайте, краще злочин попередити, ніж потім долати його наслідки. Інша серія крадіжок – це так звані гаражні крадії. Злочинці обчищають не лише квартири, а й не гребують гаражами, де можуть знаходитися не менш цінні речі. Так, цього тижня крадії вчиняли свої злочинні дії на білих казармах. Там, зокрема, викрили з гаражів електроінструменти, зокрема, такі як болгарка, дрелька та перфоратор. Особа, причетна до вчинення крадіжки, вже встановлена. Як з'ясувалося, зловмисник продавав вкрадені речі на ринку без документів. Бродівське відділення поліції просить тих, хто придбав вищезгадані речі, зголоситися за номером телефону 102 або ж безпосередньо у Бродівське відділення поліції. Анонімність гарантується. Увага! Слідчі відділення Бродівського відділу поліції звертаються до громадян, які стали свідками дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася між автозаправкою «Око» та міським сміттєзвалищем 7 листопада о 18 годині. Тоді аварія сталася між легковим автомобілем «Фіат» з реєстраційними іноземними номерами та автомобілем марки ЗІЛ-130. Перший рухався в бік Києва, інший – попутному напрямку. Тому усіх, хто став очевидцем цієї події, просимо телефонувати за номером 102. Нагадаю, ДТП трапилось 7 листопада о 18 годині між автозаправкою «Око» та міським сміттєзвалищем недалеко від села Дідківці. Якщо ви не встигли переглянути наш випуск, ви маєте змогу це зробити у зручний для вас час на нашому сайті на межі територій та епох. Ті, кого впродовж тижня переслідували погані новини, не засмучуйтесь, адже, як кажуть, не так важливо, як провів тиждень, важливіше, як його завершив. Тому гарного усім завершення вихідних та подивимось, чим здивує нас наступний тиждень. До зустрічі!